Привіт, вітаю в клубі сексуальних тіл, і сьогодні нове відео для того, щоб ти, друже, отримав той цінний контент, який ми передаємо кожного дня. Зараз переді мною ви бачите Назара, який є виступаючим атлетом. Він є також професійним тренером. І, як ви бачите, він є тим зразковим тренером, в якого ми зараз будемо брати ті рекомендації, які нам важливі. Перше запитання, дивись, Назаре, мені важливо почути твою точку зору на рахунок перших кроків побудови сексуального тіла. Що ти скажеш нашим глядачам? В першу чергу хотів би привітатися. Дивіться, що можу сказати. Важливим фактором є те, що багато хто з початківців хоче досягнути результату, приклавши мінімум зусиль і мінімум часу. На мою думку, це є найбільшою помилкою, тому що ходячи в зал, наприклад, там деякий час, декілька місяців, люди починають бачити, що не досягають тої мети, тої цілі, яку перед собою поставили, просто опускаються в них руки. Тому, на мою думку, це, скажімо так, найбільша помилка, тому що результат не прийде одразу, не прийде за місяць, не прийде за два і, можливо, за півроку. Це все залежить від вас, як ви будете викладатись, як ви будете харчуватись і взагалі, як ви будете ставитись до самої поставленої цілі перед собою. Дивись, Назар, а ти от на початку розмови говорив, що в тебе було багато вже твоїх підопічних, з якими ти працював. От, і так, можеш статистику коротку провести? Паралель, та скільки людей все-таки витримують, дотримуються шляху і йдуть потім навіть без тебе, тільки з твоєю моральною підтримкою, а ті, що просто зливаються, ну, як підсніжники. Не те, що підопічні, це були в більшості мої знайомі, друзі, які, скажімо так, брали у мене рекомендації, яких, скажімо так, я готував до якогось їхнього першого старту, до тієї цілі, яку ми поставили разом. І провівши таку статистику, можна, скажімо так, дійти такого висновку, що багато хто здається і мало хто, скажімо так, продовжує. Ну, орієнтовно це можна назвати такими цифрами, як буквально четверо з десяти проходить далі. Більшість все-таки здається і, скажімо так, або стоїть на місці, або деградує. От, до речі, ти влучно підмітив, Назар, стоїть на місці. У мене зразу виникає до тебе запитання стосовно цього. Я просто також відвідую цей зал, що Назарі постійно з ним спілкуюсь, постійно прислуховуюсь до його порад, тому що кваліфікований експерт, як ви бачите, він показує своїм зразком, тобто, що він знає ту інформацію і він практично нею володіє, практично її вживав для того, щоб побудувати своє сексуальне тіло. Тепер скажи мені, будь ласка, я бачу, як багато людей ходять і, ну, тобто, вже там 3 місяці ходжу, так, і вони просто буксують і все рівно ходять, тобто, вони ходять. І вони якби не втрачають мотивацію, але й не отримують результату. Як думаєш, на чому тримається, базується їхня оця така витривалість? Їхня витривалість базується, я навіть не знаю, на чому вона може базуватися, але, скажімо так, недосягнення результату може спричинити те, що людина просто не встигає відновлюватись. Тобто вона ходить, вона тренується, можливо, це навіть буде надмірні тренування, можливо, це буде на багато часу проводити в залі, який також є недоречним. Тобто у вас має бути чіткий план, чіткий графік, ви прийшли в зал, ви вже знаєте, що ви маєте робити, ви пішли, зробили без телефонів, без спілкувань, буде хто приходить в зал і сидить в телефонах, говорить, відпочинок між підходами триває там до 5 хвилин. Люди, ви прийшли за результатом, а не за діалогом, правильно? Зрозуміло. Тобто, давай так підіб'ємо підсумок нашої розмови, і я хочу зразу так подивитись на все під призмою глядача, який тільки приходить. От він приходить, боже, там стільки роботи, стільки праці. Якби з твоїх слів я розумію, що важливо перед собою взяти, поставити зразкового атлета, яким би людина хотіла стати, або просто вибудувати собі ту форму, намалювати і візуалізувати постійно, і до неї рухатись, так? Кожна людина ставить перед собою, скажімо так, різний силует. Мотивацію можете являтися ви самі для себе, так і хтось для вас. Просто ви маєте в голові побудувати чіткий образ того тіла,
того образу, володаром якого ви б хотіли стати. І, звичайно, скажімо так, якщо ви тільки починаєте, на вашому шляху має бути якась людина, скажімо так, яка буде вам допомагати. Чи це той самий друг, який вже тривалий час займається, чи подружка, чи навіть той самий тренер. Не, скажімо так, не тратьте дармо свій час, все-таки розберіться, як правильно займатися, як правильно харчуватись, як правильно просто дотримуватись режиму, і у вас обов'язково все вийде. Назар говорить просто правдиві речі, які зараз могли би десь всередині мене пролити сльозу, тому що я 9 років займався просто воркаутом. І знаєш, коли я виходив з тренування воркаута, я просто випивав кефір і 2 години гуляв. Уявляєш собі, що було з моїм м'язами, ноги розбирались для того, щоб покрити верх. Ну, тобто це було безглуздо, хоча я постійно вірив, та я виросту, та я поки ще маленький, поки там я молодий ще, можу буду рости, коли трошки стану старшим. Але це все якби просто були відмазки, тому Назар говорить влучні речі, якщо саме ти, друже, зараз косячиш, так грубо говорячи, в лапках, то просто подивись на себе в дзеркало, подивись на ту правду, якою ти живеш, і роби зміни, адаптовуйся. Візьми собі, проконсультуйся з тренером. Ніхто тебе не вижене за одну безкоштовну консультацію. Запитай, що ти не так робиш, чому в тебе немає результатів. А тоді ти побачиш, що буде йти прогрес, і будеш вдячний в першу чергу самому собі. А якщо зараз вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалися ті рекомендації, які дав Назар, ставте лайк. Якщо ви хочете наступні запитання, які ми розібрали, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Ми обов'язково будемо розбирати їх і роздеталізуємо так, щоб було зрозуміло, ніжно, легко і практично. З вами був Клуб сексуальних тіл. Це був Ростислав і Назар. Дякую, Назар. Будьте сильні. Давай. Місця у обласній категорії Men's Physique, так? У обласній категорії бодібілдинг. Бодібілдинг, чекай.